Допомогти рідним 4-річного Давида Коника, якому встановили одну з найважчих форм раку крові, зібрати кошти на лікування взялось чимало небайдужих людей. Вони організували розпродаж домашньої випічки, гарячих напоїв, повітряних кульок та виробів ручної роботи. Це наша дитина. Ми дуже любимо Давидика, він виріс на наших очах, і ми хочемо зробити все те, щоб його якось підтримати, допомогти і людям не дати забути про нього і про цю біду. Долучала я знайомих своїх, які є в контактах, в однокласниках. Трошки самі випекали, мама спекла сирник. Організаторам дуже велике дякую, молодці. Відвідувачі благодійного ярмарку до такої ініціативи ставляться позитивно. Побільше, щоб люди ставали добрішими і трошки звертали увагу одне на другого. Сергій та Дмитро часто споживають солодощі, тому не оминули такої нагоди і цього разу навіть зізнаються, що благі наміри при виготовленні смаколиків відчуваються навіть на смак. Я відчуваю, що хтось її робив своїми руками. Вона смачніша. Так. Хочу допомогти цьому хлопчику Давиду, бо він був здоровий, такий щасливий, як мої внуки. От кажу, ти купив 2 цукорочки, то дитині буде на укольчик. Кажу, купив шаріка, то буде на другий укольчик. Дідусь Давида розповідає, завдяки допомозі небайдужих людей, які допомагали коштами і молитвами, Давидика вдалося витягнути з важкого стану. Проте найбільші випробування у хлопчика все ще попереду. Вдалося витягнути з того тяжкого стану і стабілізувати. Зараз його стан стабільний. Тут у нас йшло було і більше 40 тисяч в день. Це дуже великий кошт. Завдяки і людям, мало того вдавалося збирати тут кошти, але завдяки молитвам нам вдалося, що на протягом місяця відправити Давидика в Італію, де йому нададуть повноцінне лікування і зроблять пересадку кісткового мозку, бо при його діагнозі і хворобі вона обов'язкова. Коштує вона дуже дорого – 158 тисяч євро. Половину суми на операцію вже зібрали. Цього разу організаторам благодійного ярмарку вдалося виручити майже 10 тисяч гривень.